Артеме, ну багато, звичайно, не тільки сьогодні, взагалі останніми днями, тижнями говоримо про Курщину і про те, яке відлуння це має на ті чи інші відтинки фронту. З вами хотілося поговорити про те, а яке ж це відлуння має на нас, на наших союзників, а себто на допомогу, на можливості збільшення цієї допомоги. Як ви зараз бачите ситуацію, наскільки активно зараз реагують, спостерігають в Сполучених Штатах, в Великій Британії, в тій такій Німеччині з певним таким собі стриманою реакцією? Будь ласка. Ну, давайте почнемо з того, що дійсно наші союзники завжди розраховують отримати від України позитивні результати і бачити, як все ж таки їхня зброя допомагає Україні просуватися. І от в цьому контексті дуже важливі були історії з Харківською контроперацією, так само з звільненням Херсона. І от сьогодні, коли українська армія дуже ефективно працює на території Курщини, звільнюючи населені пункти від російського гніту. Так само це позитивно сприймається в кабінетах і в Білому домі, і так само і в Парижі, і в Берліні, і в інших столицях. Так, деякі країни мають стриману публічну позицію щодо підтримки українських дій, які сьогодні ми споглядаємо. Але врешті-решт головне завдання для наших союзників тому, аби Україна була успішною в своїх діях. Тому в цьому контексті ми максимально ефективно проявляємо ті можливості, ті ресурси, які нам надали. Водночас ми чули від президента Зеленського неодноразово, що буксує західну зброю останнім часом, і казав він про 14 бригад, які підготовлені в контексті людей, але не забезпечені відповідною кількістю зброї. Так само от ми бачимо зараз історія в Німеччині, де проходить бюджетний процес, і так само через це не вистачає таких правильних і потужних рішень. Хоча є політик один дуже яскравий, голова комітету оборонного, який говорить про те, що давайте, треба запускатися наповну і передавати Україні все, що необхідно. Тому от, якщо там підсумовувати відповідь на це питання, то в будь-якому разі Україна зараз посилила свої позиції і покращила оці акції для того, аби наші західні партнери більш ефективно працювали і забезпечували нас усією необхідною зброєю. Пане Артема, цікаву інформацію подало Washington Post в контексті Курської операції про те, що нібито цей наступ України на Курщину, він зірвав певні таємні перемовини, які мали відбутися між Україною та Росією в Катарі, де катарці мали виступити посередником. І там мало йтися про припинення з обох сторін ударів по енергетичним об'єктах. Як ви гадаєте, чи могло мати місце таке, ці перемовини, чи могли дійсно плануватися? Вони були повністю втаємниченими, якщо так, що думаєте? Ну, по-перше, знаю особисто журналістів, які писали цей матеріал, і спілкувався з ними, і уточнював. І є якраз джерела, і доволі надійні джерела, які говорять про те, що такі зустрічі, такі консультації мали відбутися. Але водночас це все одно залишає нам простір для роздумів, чи вигідно це Україні, чи готували ми дійсно ці переговори для того, аби приїхати і домовитись, чи це була історія з тим, що відволікало російську увагу для того, аби потім ефективно і швидко зайти на територію Курщини. Тому, знову ж таки, враховуючи оцей весь інформаційний шум і контекст міжнародний, який ми споглядали, ну, напевне, останні там 2-3 місяці, дуже багато різних предметів для переговорів начебто висувалися. І китайський мирний план, який там підписали 15 країн, так само позиції країн з Близького Сходу, наших західних союзників. Весь час з моменту повномасштабного вторгнення відбуваються ті чи інші консультації або ті чи інші підготовки до того, аби щось там про щось з росіянами домовитися. Але, як ми бачимо, вистачає мудрості українському керівництву не погоджуватись на цю історію, в ситуації, в якій досі російські солдати знаходяться на нашій території, досі здійснюють військові злочини, досі окуповують українську землю. Тому я думаю, що от позиція якраз по Курську і захід на міжнародно визнані російські території – це так само історія з прицілом на потенційні перемовини в майбутньому, які мають посилити позицію України, які мають розширити оцей контекст. Да, тому що багато хто на Заході вважав, що це таке, ну, з боку Росії прийшов старший брат, да, як вони там люблять казати в лапках, і б'є молодшого, а цей не може відповісти. Україна демонструє, що це, що ми суверенна держава, що ми не боїмося, і що ми, ну, знову ж таки, можемо йти на цілком такі
правильні дії в рамках агресії, але при цьому демонструвати вже власну дорослість як держави, да, і готовність на будь-якій території захищати власні інтереси. Да, і це багато для кого буде переломом на Заході в їхньому розумінні того, що відбувається. Тому що багато людей, які ухвалюють рішення і, ну, там, в найвищих кабінетах і в Європі, і в Сполучених Штатах, вони виросли там на книгах Хантінгтона, де от територія України – це начебто історична спадщина Росії, і вона тут має вирішувати, як буде. А український народ, українська держава і, звісно, що українські збройні сили демонструють, що ці праці міжнародних теоретиків, вони застаріли. І сьогодні Україна є сама по собі вже суб'єктом ухвалення геополітичних рішень. І це, звісно, що значно підвищує нашу позицію на будь-яких формальних чи неформальних перемовинах за участі західних союзників та без їхньої участі. В цілому це посилює Україну. Артеме, представниця МЗС країни-агресорки Російської Федерації Захарова днями буквально сказала, що Росія не вела, не веде прямих або непрямих перемовин з Україною, але напад Збройних сил на Курську область анулював можливість почати домовлятися про припинення вогню. Ну, це така їхня позиція, але якщо говорити все-таки про перемовини, в якому контексті? В контексті обмінного фонду ми бачимо повідомлення чи не щодня, що здаються в полон, якщо не одиниці, десятки, це сотні військовослужбовців Російської Федерації. Ось цей фактор все-таки... Чи стане він, можливо, приводом для перемовин в контексті можливого потенційного великого обміну? Коли ми говоримо, звичайно, про обміни, це завжди така дуже сенситивна тема. Але менше з тим, Росія не може просто так заплющити очі на ту кількість вже строковиків, і не тільки, які вже в полоні, і вочевидь будуть. Нам би дуже хотілося, щоб дійсно це було стало реальністю, тому що ми розуміємо, що є наші хлопці, дівчата, які вже по 2 роки в полоні, хтось навіть більше в полоні. І очевидно, що для Росії цінність людського життя, вона насправді багато в чому пустий звук, але водночас тут і змінилась дуже ситуація. Тому що от ті полонені, які там в більшості своїй були в Україні до цього, да, це люди, які прийшли на контракт, багато з них, ну, люди це так, умовно, тому що це росіяни. А, знову ж таки, це персонажі, які є на контракті в російській армії, так само це колишні зеки, в'язні і всі, хто спокусився на гроші від Путіна для того, аби прийти в Україну і почати вбивати українців. То історія з строковиками – це зовсім інша історія. Це молоді росіяни, в яких є батьки, в яких є сім'ї, і які, очевидно, будуть виходити і вимагати, якщо там не публічно на вулицях, то як мінімум приходити в російські військомати, приходити до російських чиновників та і тиснути на них для того, аби обміняли їхніх дітей. Тому цінність от цього ресурсу обмінного, вона набагато вища, ніж було до цього. Але знову ж таки, тут треба розуміти, що для Росії так само українські заручники, в яких вони тримають, це частина політичного тиску на нашу державу. Да, і це спроба, знову ж таки, наелектризувати українське суспільство, продемонструвати начебто цю ефемерну російську силу, яка може от через такі злочинні речі, які вони використовують, просто, да, демонструвати начебто те, що вони там мають якусь сильну позицію на полі бою, хоча ми розуміємо, що це не так. Тому дійсно тут треба трошки тиші, треба вичікувати. Ми розуміємо, що компетентні органи і компетентні люди зі сторони нашої держави докладуть максимум зусиль для того, аби обміняти. Тому що всім очевидно, всім зрозуміло, Україні оці російські непотріб, він не, ну, взагалі нам не потрібен. Нам треба їх обміняти, наших хлопців. Я думаю, що ми для цього будемо робити все. Пане Артеме, зараз багато дискусій стосовно того, як потрібно правильно організувати господарювання так на цих захоплених територіях Російської Федерації або звільнених територіях на Курщині. Які організації туди мають зайти міжнародні? Як правильно це все оформити юридично, аби за міжнародним правом це було абсолютно ось, ну, не причепитися, як то кажуть. Як ви гадаєте зараз, які організації дійсно зголосяться найперше першими прибути, аби все проконтролювати, і які процеси мають далі відбуватися в цьому контексті? Ну, по-перше, давайте думати і говорити про те, що відбуваються ще активні бойові дії, і просуваються наші військові. І теж ми ж бачили, що зруйнували мости, начебто російська армія вийшла з досить великої території, яку також займає Україна, і ми вже створили військову адміністрацію там, і знову ж таки з притаманним
для українців гумором. Керувати цими територіями буде генерал Москальов, що досить символічно, мені здається, в цій ситуації. А щодо міжнародних органів, то це очевидно ОБСЄ, це Червоний Хрест. Так само, я думаю, що будуть питання зі сторони ООН, як правильно все це організувати. Так само, багато в чому тут будуть рішення такі ad-hoc, тому що для Європи історія от така, яку сьогодні ми бачимо, тим паче для ядерної держави, це багато в чому нова історія. Тому, я думаю, в рамках того, як адміністративно влаштувати все на звільнених територіях, це питання, яке зараз дуже активно обговорюється нашими західними партнерами, і так само рішення будуть ухвалюватись відповідно до побажань і міжнародних юристів, і до позиції політичної з боку України. Пане Артеме, якщо ми говоримо все-таки про подальші кроки Кремля і Путіна безпосередньо, ну не можуть. Ми часто згадували, що в якихось критичних ситуаціях Путін намагається проводити тактику такого вичікування. Ну а можливо, якось саме все вирішиться. Ось зараз теж нібито певна така пауза. Якими можуть бути кроки Кремля? Це додаткова мобілізація. Ми з колегою згадували. Це можливо дійсно перекидання з інших напрямків в Україні своїх військ. Тобто, чого очікує Путін? Ну, звісно, багато говорили про те, що може бути російська мобілізація, і начебто, за даними української розвідки, на вересень вони там готуються набрати нових 500 тисяч людей. Але знову ж таки, враховуючи ті тенденції на фронті, які ми бачили, саме от просування їх на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, то велика втрата в живій силі росіян була і до цього. Тому я думаю, що вони цю історію планували без того. Дійсно, мені здається, що Путін багато в чому наляканий, тому що він не очікував так само, як і деякі російські чиновники, як і деякі західні чиновники. Він також жив в цій парадигмі, що тільки він може атакувати, що театр бойових дій – це виключно окуповані українські території, а тут його світ перевернувся. Так само от історія була з Пригожиним, з його так званим маршем справедливості. І Путін тоді притих. І от так само зараз російський естеблішмент, вони намагаються перекинути максимально відповідальність на місцевих чиновників і говорять про те, що Білгород і Курськ мають захищати куряни і білгородці. І насправді це демонструє те, що Російська Федерація, вона насправді багато в чому квазі держава, тому що вона навіть не готова захищати свої території. Да, і для них оці політичні цілі Путіна, як там захоплення умовно українського Донбасу, набагато більш важливіші, ніж збереження власних територій і захист власних громадян. Да, тому що росіяни не знімають майже своїх військових от з цих напрямків, які ми казали, тому що вони там продовжують просування. Для нього там підняти російську ганчірку над черговим зруйнованим українським селом набагато важливіше, ніж втримати ту саму Суджу, яка є досить велике місто. Тому Росія буде стояти на своїх позиціях і вичікувати, як розвиватимуться події на території Курської і Білгородської області. Спасибі. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був на зв'язку. Дякуємо і до зустрічі. Дякую.